Чи можна залишитись по біометричному паспорту після закінчення польської робочої візи? Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і сьогодні я коротко вам поясню відповідь на це питання. Якщо ви приїхали в Польщу по робочій національній візі, або ж воєвудській візі, або ж сезонній візі, і вона у вас в біометричному паспорті? То після її закінчення ви маєте право без виїзду залишитися ще терміном до 90 днів, не виїжджаючи при цьому в Україну і не повертаючись до. Польщі знову я це перевірив особисто на собі, тобто я прострочив свою візу і ще залишився до 90 днів. Також мої друзі це зробили, і також я можу вам залишити номер до стражгранічної, де ви особисто можете зателефонувати і запитати у них, чи дійсно так можна зробити. І також для тих людей, хто мають звичайні паспорти, і ви в'їхали по цих звичайних паспортах, і там у вас була польська робоча віза. І знову ж таки, ви з собою маєте біометричний паспорт. То так само після закінчення робочої візи ви можете залишитися по цьому біометричному паспорту, не виїжджаючи в Україну, і при виїзді показуєте два паспорти. Також пам'ятайте, що зараз діє карантин в Польщі, і нібито польські робочі візи продовжені. Чому нібито? Бо не всі в це вірять, і все залежить завжди. Від прикордонника, коли ви виїжджаєте, але якщо у вас буде умова операції або умова злецення при собі, або ж запрошення, по якому ви працювали, то ви можете це показати, і тоді проблем до вас не буде. Також хотів би додати, що по біометричному паспорту, якщо ви приїхали на роботу, неважливо наскільки часу у вас було запрошення, ви маєте право перебувати не довше як 90 днів, адже карантинні правила на вас не діють, а діють тільки на польські робочі візи та карти побиту. Сподіваюсь, друзі, що я зміг коротко дати вам відповідь. На на дане запитання. Також не забувайте, і ви, друзі, писати свої запитання відносно перебування українців за кордоном. І я постараюся відповісти якнайшвидше. Також не забувайте писати свої історії відносно перебування на території Польщі, які б могли б нам допомогти, за що ми були б дуже і дуже вдячні. Ну, а наразі, друзі, в мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.